Вітаю, Аліна. З нагоди 7-ї річниці музею тут влаштували безкоштовні екскурсії для усіх охочих. Мета – познайомити та нагадати людям про історію єврейського народу. Екскурсію проводять по трьом залам. В першому розповідають про єврейські традиції та народ. В другому та третьому – про долю народу до Голокосту і після нього на території України та в цілому про геноцид євреїв у світі. Також сьогодні для тих, хто прийшов на екскурсію, відкрили четвертий зал із колекцією годинників 18-20 століття. Їх тут майже 200. Представлені камінні, каретні та настінні годинники. Подарував їх музею особисто Ігор Коломойський. Цей зал із експозицією «Годинники, що бачили минуле», зазвичай не показують відвідувачам, оскільки колекція ще не до кінця поповнена. Вони зроблені з бронзи, більша частина, да? Вони позолочені, це дуже красиві годинники. Це декор, декоративне мистецтво. Вартості ми розуміємо, що це дуже дорога колекція. На екскурсію завітало чимало людей. Всі з зацікавленістю слухали та роздивлялися експонати. Я вже тут не перший раз. Я приходжу сюди зі своєю родиною, зараз з чоловіком. Мені дуже подобається вивчати єврейську історію. Також на подібну екскурсію можна ще встигнути прийти у цю неділю, 20 жовтня. Студія.